Сокира у дверях, труна та поховальні вінки перед офісом. Такий подарунок отримав голова Чугуївської правозахисної групи та мережі антикорупційних центрів юрист Роман Ліхачов. Я проснувся в 2 часа ночі від сильного удару в двері. Как бы вышел, глянул в глазок, ничего не увидел. Подумал, что, ну, наверное, что-то показалось. Утром меня разбудил директор офиса, где наша группа находится, и сказал, что возле офиса находится гроб с моей табличка с моей фамилией, с крестом и венки. Когда я выходил из квартиры, то как раз уперся в торчащий топор из двери и венок висящий, на котором было написано мне, что это крайнее предупреждение, что следующий топор будет у меня в голове. Антикорупціонер впевнений, це пов'язано з громадською діяльністю їхньої організації, зокрема з роботою по протидії незаконному алкогольному бізнесу та мережі наливайок, які, за словами Ліхачова, кришує місцева бізнес-еліта та влада. Хоча частина користувачів соцмереж обвинуватили у самопіарі через цей випадок самого Ліхачова, на що він дає відсіч. Це обвинувачення від ботів та тих, хто був його опонентом у судах. Во-первых, на надписи на ленточке було конкретне предупреждение, чтобы сейчас перестал заниматься. То есть, если бы это было прошлое, то есть люди бы мстили, то есть по-другому совершенно. Во-вторых, поступали неоднократные угрозы в соцсети, они как реализовывались и через ботов, так и лично завуалированно. Что касается самопиара, ну, я хочу этим пиарщикам лицо посмотреть и посмотреть, что было вчера с моими родными, которые мне звонили, особенно те, которые в возрасте. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Погроза умисним вбивством». Але команда Чугуївської правозахисної групи самостійно долучилась до розшуків виконавців. Говорять, звідки труна вже знайшли. Тепер потрібно з'ясувати, хто саме привіз її, аби вийти на замовника. Марина Ніколаєва, Роман Даніщук, агентство телевидения новости.